Околиці Вільнянська. Останні півроку родина жила у цьому будинку. Сусіди кажуть, часто з хати було чутно крики. Не завжди мирним путем вирішують питання. Подруга родини, пані Світлана, ховає обличчя. Але розказує, 41-річний Олександр часто пиячив і бив і дружину Оксану, і двох синів – 10-річного Кирила та 15-річного Романа. Папа – алкаш, п'є постійно, пив постійно. Постійно збивав сім'ю, дітей, вічно. Я просто знаю, що це тиран був. Це тиран, і вам кожен це скаже. В нього тільки гроші, він завжди п'є, все, він король, розумієте, положення виходить. Сусіди неодноразово звертались до поліції, але ті нічого не робили, каже Світлана. Неоднократно, так, да. Ніхто нічого не робив. Поліція ніяк не реагувала. Ну, приїхали, побили, ну, побили, ну, і побили, ну, все. У свій останній день життя Олександр знову заклав за комірець та, прийшовши до родини, влаштував скандал. Кирило був того дня вдома, бо весь клас вже тиждень на самоізоляції через випадок зараження коронавірусом у школі. Прийшов папа з роботи п'яний. Неадекватне стояння було. Папа почав ругатися з мамою, почав її бити. Ну і в відповідності дитина почав розступатися. Він до них рвався в хату, він виламав там задня, є двері, він виламав там двері, він якось вони оттуда втекли, я не знаю, це як вона розказує. Потім він сюди на передні, вони тут були закриті, він почав лізти в вікно, а вони тут знімали хату, розумієте? Він почав лізти в вікно. Він каже, ну зачем ти зараз виламаєш? Взяла, відкрила двері. Щойно нелюд зайшов до будинку, кинувся з кулаками на жінку. Переляканий Кирило намагався захистити матір. Він її одразу завалив, почав бити. Малий же ж накипіше, давай за маму заступатися. Він його ударив. Малий схватив нож, каже, я зараз тебе, каже, заріжу. Ну, може це в нього, знаєте, ну як у дитину 10-літню, як ви думаєте? Тож ж каже, ти ж, ну... Я опять же його відтолкнув, і якось так вийшло, що в нього ударив ножом. Ближе к серцю, мабуть. Чоловік помер ще до приїзду швидкої. Зараз сім'я оселилася у друзів, але де саме – невідомо. У школі, де навчався Кирило, вчителі новиною про вбивство шоковані. Кажуть, Кирило завжди був спокійною дитиною. Важко уявити, що хлопчик міг схопитися за ножа та одним ударом вбити дорослого чоловіка – власного батька. Кирюша – це найдобріша дитина з добрим серцем. Він комунікабельний хлопчик з такими відкритими очима. Завжди на перерві «добрий день» вітався завжди. Він на контакти йшов, на роки він не прогулював. Те саме кажуть і друзі хлопчика. Він нормальний пацан і свідомий чоловіком. Він ніколи не нікого не кидався, нічого. Педагоги кажуть, родина здавалась цілком спокійною. Хіба що трохи бідною, але на серйозні проблеми у сім'ї ніщо не натякало. І мати, і обидва хлопчики старанно приховували, з яким тираном жили весь цей час. Єдине, постійно міняли місце проживання. Оксанка дуже прикривала це все, приховувала. Коли її починали допитувати, а Світлана взагалі це її вчителька, так? Да. У мене все добре. Так? Да, у да. мене все добре. Мене все у мене, добре, Оксаночка, да. Чого ти тікаєш? Чого ти міняєш квартири? От так ось, то те не подобається, різні причини. Зараз з Кирилом працюють психологи. За фактом вбивства правоохоронці відкрили карне провадження. Стаття «Умисне вбивство». Триває допит свідків та сусідів родини. Але відповідальність навіть за такий серйозний вчинок в Україні настає лише з 14 років. Відьма, папа це заслужив. Дар'я Купляченко, Дар'я Зирянова, Вільнянськ, ТВ5.